Вітаю. Сьогодні в огляді ДТП розповім про трагічні і серйозні автопригоди, що сталися в Україні за ці вихідні. Я розпочну з аварії, яка, на жаль, закінчилася страшною трагедією. Сталося це кілька днів тому на Волині, в Володимирі-Волинському, на вулиці Зимнівській. Водій на мерседесі, ймовірно, обрав за велику швидкість, не вписався в поворот. При цьому автівка збила жінку, яка йшла узбіччя. Моторошний момент потрапив на запис реєстратора випадкового свідка. В результаті страшного удару жінку буквально знесло з дороги, а водій, який, ймовірно, не був пристебнутий, вилетів через вікно. Як наслідок, чоловік загинув на місці. Постраждалу забрали до лікарні, де вона згодом теж, на жаль, померла. В салоні мерседеса був ще 13-річний пасажир, попередньо син кермувальника. Хлопець травмувався, але вижив. У загиблої жінки залишилося троє дітей. Справу нині розслідує поліція. Далі про ще одну трагічну автопригоду. Сталася вона у столиці на Саперно-Слобідській. Попередньо відомо, що ВАЗ рухався від Південного мосту. Невідомо чому, але водій втратив контроль над машиною і вона влетіла у відбійник. ВАЗ в прямому сенсі нанизався на метал. Відбійник прошив машину наскрізь. У водія, схоже, не було жодних шансів. Лікарі лише констатували його смерть, а рятувальникам ще довго довелося різати метал, аби звільнити машину. Наразі поліцейські призначили низку експертиз, які повинні відкрити поки невідомі деталі. Чи не заважав водію ВАЗа хтось на дорозі, чи була автівка справна на момент ДТП і врешті-решт, чи був водій за кермом тверезий. Далі, на жаль, ще про одну смерть на дорозі. Цього разу це пішохід. Сталося все в Маріуполі на проспекті Перемоги. Тут мотоцикліст на смерть збив людину. Я не хотів, як він вилетів. Скоро буду, давай, зараз собі поговорю. А то до суба. Мотоцикліст? Так. Да. Я знаю, не пройдешся. Потім услышав такой же его звука не ждала. Она вот, вот. На два часа въехали. Наверное, ж мужика сбил. Ну, то раз приезжал сюда. Сам еще тут лежал, как бы все живой был. Загиблому близько 60 років, мотоциклісту 35. Невідомо поки, як точно сталося ДТП, втім свідки кажуть, що, ймовірно, мотоцикліст просто не встиг зреагувати на появу людини на дорозі. Мотоцикл бігався в сторону веселки, обганяв машину і не замітив пішохода, перевищав дорогу. Збив, пішохід умер на місці, водителя мотоцикла доставили в больницю з тяжелими травмами. Візуально від місця ДТП світлофори і, відповідно, пішохідні переходи знаходяться метрах в 50. Поліція поки з'ясовує всі обставини. Тим часом волинські патрульні вирішили нагадати пішоходам, що їхня безпека на дорозі – це в першу чергу і їхній обов'язок. Вони проїхалися вулицями і без проблем зафільмували, як пішоходи грубо порушують правила і перебігають дорогу в заборонених місцях. І всі ці пішоходи, кажуть патрульні, під час спілкування розповідають, що прекрасно усвідомлюють небезпеку і те, що вони можуть загинути самі чи спровокувати смертельну аварію. Втім, пояснити, чому ж все-таки порушують правила, не можуть. Розповім далі про вело-ДТП у Дніпрі. Сталося все в центрі міста, неподалік від монументу Слави. Момент аварії потрапив на запис камер спостереження. Тут можна звернути увагу на дві деталі. Перше – це те, що після такого кульбіту велосипедист все-таки ніби серйозно не травмувався. І друге – тут, власне, з уточненнями, що видно все-таки погано, і це не точно, але здається, що водій все-таки не увімкнув поворотник під час паркування. Втім, незважаючи на це, якщо глянути в правила дорожнього руху, то у нас виходить винним в ДТП майже завжди той, хто рухається позаду. При цьому немає значення – автомобіль, це мотоцикл чи велосипед. І наостанок про затримання небезпечного кермувальника у Києві. Машину без увімкнених фар, що рухалася вночі, помітив екіпаж муніципальної охорони. При цьому стверджують, що водій небезпечно виляв дорогою. Це, здавалось би, можна було пояснити одною деталлю. Машина їхала фактично без одного переднього колеса. Тьома, не прижимайся. Він реально без покришки їде? Диви. А дивитися і справді було на що. Муніципали, звісно, передали інформацію патрульним, водія зупинили. Подив від побаченого, а машину без одного колеса не кожен день зупиняєш, пройшов. Патрульні провели тест на драгері і до причин виляння дорогою додалася ще одна. Дивіться. 89.
Далі говорити вже щось зайве. На водія склали кілька адмінматеріалів, машину забрали на штрафмайданчик. Від себе додам, що усіх цих історій можна було б уникнути, якби люди не порушували правил. Дуже не хочеться моралізувати, але ж подібні історії трапляються щодня.